Будемо говорити про вишивання, тому що сьогодні день вишивальниць світу. І просто зараз познайомимо вас з однією такою жінкою у свої 72 роки. Катерина Лось із села Мошни, що на Черкащині, вишиває рушники, плете хустки та сумки. Усе робить з піснею. Каже, що ні рукоділлю, ні музиці ніде не вчилася, але не уявляє свого життя без цього. Більше про захоплення майстрині розповість Тетяна Зозуля. Ти моя доріжко, життєва моя доріжко, ти завжди зі мною, а я з тобою нероз'ємні. Вишиває Катерина Лось із дитинства. Нитку іголку, каже, вперше взяла до рук у школі. Тоді їй було 8. Були уроки домоводства, там ми вчилися вареники варити, борщ варити, в'язати, хто на спицях, хто на крючках, вишивати, хто простим хрестиком, хто болгарським хрестиком. З тих часів, каже, багато що змінилося. Та й матеріали для рукоділля стали якіснішими, тому працювати з ними набагато легше. А раніше ж вишивали на перкалі, а це ж треба було дивитися, бо якщо десь зіб'ється один хрестичок, все, тоді вже піде вишивка не туди, не в ту сторону. Будеш або назад пороть, або інше щось починати. А це зараз, Боже, це ж проще. Ага, ось дірочка, дірочку туди раз і готовий хрестичок. Вишивати сідає лише з хорошими думками, розповідає жінка, бо тканина усе відчуває. Це таке заняття, якщо ти його любиш, твоя душа любить, то воно тебе затягує по-своєму, затягує. І ти хочеш, ой, оце вийшло, а можливо це. А і отак навчилась, і отак собі, як є вільний час, і мені щось сподобалось, десь побачила, а можливо когось щось і візьму, то я взяла, чи вив'язала, чи вишила, мені би початочок, а потім далі воно само по собі піде. Рушники Катерина Лось завжди вишиває з пісні, каже, це її натхнення. Вишивала я щирим шовком сорочку. Нині Катерина Лось вчиться в'язати сумки крючком. Усі свої витвори дарує рідним і показує на виставках. Тетяна Зозуля, Федір Коцаба, Черкащина. Ну і прямо зараз долучаємо до нашої розмови етнологиню. Оксана Космина з нами на зв'язку. Пані Оксано, доброго дня вам. Добрий день. Розкажіть, будь ласка, от сьогодні ми сьогодні у всьому світі фактично відзначають День вишивальниць. Чи є хтось краще за українців? Чому наша українська вишивка нам найрідніша? Ну, бо своя завжди найрідніша. Про те, що своя це міжнародний день, я дуже сумніваюсь, що це воно так є. І чому саме сьогодні День вишивальниць, це теж дуже цікаве питання, яке потребує, можливо, коротенького роз'яснення, тому що цей день пов'язується з Параскевою п'ятницею. Вважають, що, власне, вона покровителька вишивки чи щось таке, її асоціюють з якимись давніми язицькими богинями міфологічними, типу Мокаші або Рожаниць, ну і так далі, і так далі. Тобто створений десь в кінці 19-го, початку 20-го століття такий міф в колах наукових, він буквально недавно набув такого значення Дня вишивальниць. Хоча, якщо подивимось записи етнографів, зокрема Олекса Воропая, ні про який день вишивальниць там мова не йде. Пані Оксано, ви самі вишиваєте? Ні, не вишиваю. Чому? Колись в дитинстві пробувала, але зараз не вишиваю. Ну, але багато про це знаю. Ага. І якщо ми вже говоримо про день вишиванки, я так мовити, вишивальниць, я би його перенесла, ви знаєте, на 17 червня. Чому? І знаєте чому? Ні. А тому що це день народження Олени Пчілки, справжнє ім'я
Олена, Ольга Косач з будинку Драгоманових. І це та жінка, яка, власне, вперше видала альбом з ґрунтовним науковим текстом, присвячений українській вишивці. Це сталося в 1876 році. Завдяки їй, можна сказати, почалось таке зацікавлення цією тематикою. Вона його піднесла на такий високий щабель. От, і було б дуже доречно і її вшанувати, таку визначну постать. І справді, щоб це був день вишивальниць українських, а не щось таке пов'язане з якоюсь великомученицею Параскевою. Пані Оксано, а скажіть, будь ласка, от ви кажете, що знаєте багато про вишивку. Вам вишивка якого регіону більше до вподоби? От просто отак подобається вам? Яка? Ну, знаєте, так не можна сказати. Це як мама, яка має багатьох дітей, яка дитина більше подобається. Кожен регіон по-своєму цікавий. Він не такий, скажімо, не повторний і особистий. Тому я не можу вам відповісти на це запитання. Ну, до душі. От ми, дивіться, ми дивилися Черкаси, поки ми дивилися черкаський сюжет, Роман каже, дуже гарне, а для мене це занадто яскрава вишивка. Тобто там всі кольори рожевого, блакитний, зелений, такий, що аж око б'є. А Інні подобається два кольори, чорний і чорний. Тому що, я не люблю тому, що якраз це вишивка достатньо пізня, і де використані такі нитки яскравого забарвлення, тому вона така. Фактично, те, що ми бачили в сюжеті, це не є така традиційна народна вишивка. Ага. А якщо взяти реально народну традиційну вишивку, то вона не буде такою яскравою, з такими кричущими кольорами і так далі. Uh-huh. Ось. Тому таке питання не зовсім коректне. Я навіть я можу там можна перераховувати безліч регіонів і в кожному казати те, що дуже так припадає до душі, але, скажімо, ну як можна порівнювати там вишивку, скажімо, Правобережного Полісся з вишивкою Буковинською або Гуцулі Прикарпаття з Закарпатською вишивкою рівнинних районів. Ну, це ні. Так не можна взагалі ставити питання. Я зрозуміла. Дякую вам. Пані Оксано, скажіть, будь ласка, а скільки в нас є технік вишивання? Я знаю хрестик, знаю гладь. Так правильно казати українською? Гладь знаю, буде, напевно. А більше й не знаю. А скільки їх взагалі є? Ну, взагалі, тут дуже так питання, в принципі, хороше, тому що назви нас дуже багато, але за цими назвами дуже часто криються однотипні техніки. Тому можна налічувати там 100, можна налічити 200, можна 250 різних технік, бо є справді техніки, які в різних регіонах мають свої специфічні назви. От і тому да, гладь правильно, але вона буває різною, і тому навіть однакова гладь, одна і та сама може теж мати різні назви абсолютно. Тобто, якщо ви не знаєте, то для вас буде настилування лиштва, це різні техніки. А по суті, це лічильна гладь. Ну і так далі. Прикладів таких є досить багато. Зрозуміло. Дякуємо вам дуже за цю розмову. Оксана Космина, етнологиня. А для наших глядачів, скажу, прямо зараз будемо говорити про таку техніку, яка називається вишивання білим по білому. Яка вже досить популярною є ця техніка. І з нами на зв'язку Оленка Дідик, майстриня вишивки, колекціонерка. Доброго дня вам. Добрий день. Оленечко, розкажіть про вишивання білим по білому. Наскільки ця техніка є популярною? І що це за техніка? На білому нічого не видно. Це для тобі чого, так здається. Для чого так вишивати? Ну, взагалі, якщо почати говорити про білу вишивку, то це не можна сказати, що це одна техніка. Це дуже багато технік може формулювати цей художній візерунок, художню композицію. Тому це більше стиль, навіть можна його назвати. І чому біле це красиво? Тому що це за допомогою одного кольору потрібно створити гру світла тіні, створити художню, довершену художню композицію,
бо кольорами намалювати може багато хто, а в одному кольорі, ну це навіть художники скажуть, що одним кольором складніше творити. Оленко, ви знаєте, можна я перепитаю вас, я колись теж дуже-дуже хотіла мати таку вишиванку білим по білому, звернулася до своєї майстрині, яка мені вишиває сорочки, і мені, і моїм дітям, і вона каже, Інна, не візьмуся, я, каже, там очі залишу. І я зрозуміла, що це дійсно велике випробування і велику майстерність треба мати, щоб на білому полотні вишивати білим. Так, це складніше, ніж кольорами, правильно я розумію? Насправді ні. Тут важливо просто опанувати необхідні техніки, які створюють оцю композицію гри світла і тіні, і тоді за допомогою них можна творити чудові узори. Тут важливою є підбір тканини. Якщо це дуже щільна тканина, то це не важливо, яким кольором вишивати. Або дуже дрібна тканина, то можна посадити очі на будь-якому кольорі. Тут не стільки складно для зору, тут художньо, композиційно дуже так треба гарно підбирати, вміти. Для цього треба побачити, навіть не побачити, а надивитися. Дуже багато зразків автентичних сорочок, рушників, не тільки українських. Біла вишивка була... Та дуже багато де по світу, та ж сама Скандинавія, та ж Європа, біла вишивка була скрізь. Тому важливо увібрати в себе оцю естетику білої вишивки. Оленко, а ми тільки що дивилися красиві картинки, я так розумію, що це в тому числі ваші роботи якраз були, і там не тільки біла вишивка, там різнокольорові, абсолютно різні. Які ваші улюблені кольори, техніки, не знаю, чи є щось улюблене у вишиванні, чи все ж таки важко визначитися, як наші попередні гості, яка от не могла навіть вибрати регіон, який найбільше подобається? Білим по білому – це улюблене моє. І все ж таки, я вважаю, це найбільша художньо довершена композиція, саме у вишивці білим по білому. Адже одна сорочка, ну, приміром, якусь таку середньостатистичну вишиту полтавську сорочку візьмемо, там може бути на одній сорочці 12-16 швів. А виглядає це все, здалеку його не видно, а зблизька це витвір мистецтва. От. І, звісно, ну, це Полтавщина, воно мені генетично близьке. Полтавщина, Південна Чернігівщина. І для мене це найкрасивіше, найкраще, і не лише тому, що це рідне, адже це дійсно красиво. Ну і також синя вишивка – це Полтавщина, два райони Полтавщини – Зіньків, Гадяч. То це такі дуже Пані Оленко, вишивання дуже популярне чи вимирає? В певних колах це досить таки популярна історія, чим люди займаються, популярна зайнятість. Хобі для когось – це заробіток, для когось – це сенс життя, для когось – це лише там якісь спробувати і відкласти. Загалом помалу це відроджується, адже ще так, якщо подивитися років 10-15 тому, то в школи вишивки, можливо, одна-дві було, зараз дуже багато студій з'являється, якихось приватних на державному рівні, тому всі охочі можуть навчитися і опанувати техніки, які ми шили наші пращури там 100 і 200 років тому. Дуже і дуже дякуємо вам за те, що ви зберігаєте ці наші давні традиції. Оленка Дідик, майстриня вишивки, колекціонерка, була з нами на зв'язку. Дякуємо за участь в нашій програмі. Продовжуємо говорити про День вишивальниць світу, який відзначається сьогодні, хоча наші експерти зауважили, що, можливо, це саме про Україну. Йдеться. І вже поспілкувалися із вишивальницями. Ну, а зараз можемо долучити користувача цих послуг. Ірина Карпа на зв'язку з нами, письменниця, співачка, телеведуча. Я так розумію, ви ще... Вітаю вас, пані Ірино. Вітаю, добрий день. Я так розумію, що ви ще й любите вишиванки і маєте їх багато. Розкажіть, будь ласка. Я взагалі люблю красиві речі. Тобто справа не так в вишиванках, як справа в дизайні, справа в традиції, справа в тонкості виконання і якраз в тому, наскільки
ці мистецтва, ці тонкі ремесла, так, передаються дуже молодим людям, так, молодим дизайнерам, тобто, які вміють поєднати старе і нове. Наприклад, остання вишиванка, яка мені прийшла, це українська етномайстерня, так, мисткиня називається. Вона вишила сучасну, ну, тобто зараз вишила, змішавши патерни традиційної вишиванки, використавши старе полотно домоткане. І це щось вийшло дуже гарне. Я вам обов'язково це покажу зараз, коли ми договоримо із вами. І взагалі дуже часто, ну, тобто, ці звідки вишиванки взагалі в мене з'явилися в процесі експерименту карпи, так званого, коли я брала в Париж носити українські речі і подивитися, як на них реагують люди. І як? От у цій останній вишиванці я... Ой, от якраз я йшла по Люксембурзькому саду, вдягнувши вишиванку зверху, светр, пояс там шкіряний, і люди, але це виглядав дуже класний лук, і тому що вслід я чула «c'est magnifique», типу, це прекрасно. І французів, повірте, нелегко вразити. Тобто питання якраз в тому, з чим це поєднувати. Дуже часто вишиванка, ну, її там, наприклад, коли вдягають з джинсами, мені це виглядає трохи недолугим. Вона вимагає якихось там інших речей, або це повністю традиційний костюм. А от, не знаю, в мене це була така туніка, зверху був ще кардіган, і зверху був оцей от пояс, і були важкі черевики, і це виглядало, ну, не знаю, десь таке щось. Ну, це у вас довга цікаве, просто вишиванка, да? Вона довга така. Довга, так. Ага, о, так, тому... але можна, до речі, із брюками так само. Ну, тобто, я не знаю, просто мені оце щось мені от із джинсами, воно не альо. Але ні, ну, насправді, такі, взагалі, будь-який джинсами... лук з джинсами, до нього треба підходити також творчо, тому що просто джинси – це, зазвичай, найзручніше, і там про ніякі луки не йдеться. Тобто, це просто для лінивих, мені здається. Спортивки. Кажу вам, як людина, яка на карантині сидить, бачите, найзручніше – це спортивки. І, до речі, в мене там в Інсті одну з вишиванок я якраз розміщала із спортивними шортами. І це було випадково, бо я її міряла і подивилась, взагалі, типу, навіть і нічого виходить. Ну, ясно, що на вулицю я б так не вийшла, але заради еклектики і фото це можна було зробити. Насправді, вишиванка, проблема її в тому, що вона настільки крута і красива сама по собі, якщо це правильна вишиванка, там не якийсь кіч, що дійсно із нею мало що можна вдіти. Тобто тобі зразу хочеться вже там якусь плахту, якісь, тобто, у мене і таке у мене теж є, але ти так на двір не вийдеш. Тобто так вийдеш на двір, коли, ну, не знаю, там на Пасху йдеш яйця сутити. Ірина, ви нам так, там оце казали, можете показати цю вишиванку? Ану, це прямо зараз можете? Так. Давайте. Зараз, так, зараз я йду. Єдине, що в мене камера в селфі-режимі, і я перепрошую за пікселі, на які вже створився ваш редактор. А він не... Так, ні, але... все прекрасно виглядає зараз. Да. Дивіться, о, дивіться, все, я переключила селфі-режим. Ух ти. Значить, дивіться, вау. Оце вишиванка, це подільський взагалі узор був, візерунок, який мав бути червоно-синій, але я домовилася із дизайнеркою, щоб вона зробила його таким пастельним і парижським. О, показую. Гарний так. Крій сорочки і... сам. Так, він ще крутіший ззаді. Зараз, one second, показую вам, тому що ззаді в нас є що? В нас є отаке от повністю відкрита спина. Wow. І це дуже кайфно виглядає взагалі. Тобто, уявляєте собі з такими літніми брюками, з брюками палацу, наприклад, до речі, бачите, походу придумала лук. З такими, типу, якщо взяти нюдові брюки палацу, це буде геніально. Отаке. У вас буде відкрита спина, висока талія брюків, і оце от буде спускатися вниз. Отак от вийшла, бачите, така франко-подільська вишиванка, тому що тут ми домовлялися уже з мисткиною, щоб вона придумувала щось уже по ходу і саме для мене. Так, далі, значить, що в нас є? Оця довга від Ярини Чорної, етномайстерня, яку я вдівала не так давно. Бачите, навмисно ми домовилися, щоб тут були такі моменти борщівської вишиванки, а тут по всьому її тілу і тулубу я хотіла, щоб не було взагалі нічого. Ну, щоб вона була просто біла. Я її взувала з важкими черевиками, українськими так само, взувала із поясом таким шкіряним, теж важким, і зверху потім був отой от светр. Так, потім ще є вишиванка, яка теж наробила в нас шуму, так би мовити, теж українська, приїхала в Париж з України, і її, ну, я просто, вона теж, бачите, тут я не знаю, наскільки видно полотно.
видно. От, але воно, воно дуже... І тут оце от якраз старовинне полотно, воно автентичне старе. Тут, я так розумію, теж такий груботканий льон. Тобто, за великим рахунком, можна навіть зараз, вдягнувши термо якусь майку під низ, навіть в листопад парижський в ній виходити. Я це абсолютно... Якраз хотіла спитати, чи подобається вам це старе полотно? Воно важке, в ньому жарко влітку. Ви любите таке полотно? У мене просто є такі самі старі вишиванки, які бабуся моя ще вишивала мені. І я вам хочу сказати, що влітку це те ще випробування носити отакі домоткань, з домотканого полотна сорочки. Ну, це значить, це на такий прохолоду на якусь. Тому що, наприклад, оця вона з дуже тонкого льна. Оце видно. Так. Ага. Вона якраз дуже літо-літо. Оця, це от зараз навіть нормально. Так, кажу, накинувши светр. Ця так само. Можна її носити. А ця, це взагалі в нас, бачите, це я навіть не знаю, це ткано і вишито. Це Олеся Гринь, львівська дизайнерка. І ось такий, навіть не знаю, як цей предмет його називає. Тато мій сказав, що це лапсердак. Ну, я знаю, що це. Але воно дуже класно виглядало там в поєднанні із спідницею Годе від Лімера, французького дизайнера. Тобто отаку річ, ясно, що легше взагалі вдягати, бо вона може бути або така, більш приталена, або собі більш така, яка розлітається. От, тобто це я ще не я насправді в мене ще є якісь вишиванки, але це із останніх і із улюблених. Та я вже задивилася. Я вже задивилася на оті, що ви показали, і ота з біжевим якраз мені отак до смаку і фасон, і кольори. Ой, дякую вам, пані Ірено. Пасибі, дуже вам дякуємо і за розповідь, і за те, що ми побачили цю красу вашу. Ірина Карпа, письменниця, співачка, телеведуча прямо з Франції нам розказала, яка там тепер мода, і вона на вишиванки.